Десерт. Смачний, ніжний, солодкий і навіть солоний. Його залишають на потім, аби поласувати. Про найсмачніші десерти будемо говорити сьогодні, тому що до студії прийшла чарівна дівчина. Звати її Марина Пилипенко, вона кондитерка. І справді вона знає, як зробити майстерню смаку. Я знаю, Марина, що у вас найсмачніші десерти. І це вже таке визнання. Люди хвалять і кажуть, що просто надзвичайно смачно. Тож, які зараз вимоги висуваються до десерту і яким він повинен бути? Кислим, солодким, може навіть і солоним, в деякі випадки є такі, тому що солона карамель зараз використовується і багато чого ще є. Да, абсолютно вірно. Спасибо, во-первых, за таке признання. Очень приємно завжди це слышати. Ну, що стосується десертів і... Есть такие есть два мнения, да, по поводу того, что десерты есть от производителя, и у нас уже такая коалиция собралась домашних кондитеров, да, и каких-то маленьких пекарней частных, которые готовят десерты абсолютно по-другому, нежели производители масштабные, да, которые в масс-маркетах продаются десерты, они очень сильно отличаются, прежде всего, составом. И для того, чтобы десерт продавался в масс-маркете, он должен быть выдержан по определенным стандартам. Прежде всего, это срок годности. Срок годности высокий. Срок годности добиваемся, производители добиваются, это добавление различного рода консервантов, стабилизаторов и пищевых добавок. Не все они есть полезные, и поэтому домашние кондитеры и частные кондитеры не используют в большинстве случаев такие добавки для того, чтобы продукт был более натуральным, качественным и безопасным. Поэтому стандарты очень разные, да? Кто перед, перед собой что ставит. То есть, если моя цель, например, сделать... Хочется смачно, так, и безопасно. Да, моя цель сделать десерт максимально вкусным, безопасным, и я не использую какого-то рода такие вредные добавки. Есть стабилизаторы, которые безопасные, например, такие как агар-агар, да? Мы добиваемся, чтобы масса, например, какая-то фруктовая, была более стабильная. Это выжимка из водорослей, она абсолютно безопасная и даже полезная. Ну, это же той самый аналог желатину. Да, только растительный. Рослинного похожего. Поэтому у таких десертов срок годности максимально короткий. Это цепочка, да, от производителя к потребителю очень короткая. То есть мы десерт заказали, мы его приготовили, и потребитель его съел. Поэтому вот такие вот стандарты. У нас это не в законодательном уровне мало регламентируется тем, чтобы использовать такие добавки, потому что я когда была на обучении во Франции, там строго запрещено, например, использовать синтетические красители, то есть это должны быть только натуральные красители. Это очень хорошо. Вот если бы у нас заборонили, да, то я думаю, что мы были бы счастливейшими, здоровейшими, их стоимость намного выше, ну и, соответственно, десерты там другого качества и ценовая политика совсем другая. Ну, то есть хочешь поласувати, то уже берешь себе маленький шматочек. Да. И справді відчуваешь вот эту разницу, так? Да. Але ж справді це добре. І так, щоб отримати і колір, і смак, і ще, щоб він довше постояв у вас той десерт, то потрібно вигадати якусь свою схему, аби да, все це разом працювало. Да. Чи є у вас вона? Да, конечно, и каждый кондитер пытается работать по какой-то своей определенной технологии. И сейчас, ну, есть, конечно же, отработанные рецепты, есть и в интернете, и кто-то обучается на мастер-классах. Я сама провожу мастер-классы очень активно. И каждый использует что-то свое, безусловно. Есть, как еще в Советском Союзе были ГОСТовские, да, какие-то рецепты, но, как по мне, они безумно сладкие, с большим содержанием жиров, и все уже давно их адаптировали под свои вкусовые предпочтения и делают их более здоровыми и натуральными. Да, поэтому... Всі придумують щось своє. І колір. Ну, наприклад, ми хочемо якусь рожеву квіточку і хочемо нею прикрасити наш тортик. Зараз дуже популярно стало використовувати натуральні порошки, рослинні. Наприклад, от я недавно покупала порошок фіолетового батата. Да, що це таке? Ну, це от висушений спеціальним способом.
для того, чтобы сохранились все полезные вещества, измельченные в порошок. Это такая мелкая-мелкая пудра, которую можно или сверху десерт посыпать, он будет, да, там, как такая пудра-пыльца, и можно окрасить десерт. Но если все-таки хочется... То есть натуральные красители имеют место быть, и, но они дают более такой нежный оттенок в десертах, и... Если хочется что-то прям такого яркого и произвести все-таки какой-то вау-эффект, то все-таки используют синтетические красители. Ну, я думаю, можно прожити і без яскравих кольорів. Да. Нехай буде ніжний десерт, не страшно. Але ж, мабуть, про той тортик «Червоний бархат», про який всі говорять, і багато хто полюбляє, то треба забути. Тому що ну, туди вже не можна. Кстати, я там деталі сильно не помню. Добавляється, цей краситель состоїть із крылышек какого-то насекомого, вот он дает этот такой яркий-яркий цвет. Так. На самом деле красный бархат, он вкус же только за счет ингредиентов, а краситель просто, ну, почему-то нравятся людям эти яркие красные бисквиты. Ну, дітям теж можна не давати ось такі яскраві кольори. І, мабуть, у вас вже може виникнути сумнів, якщо ви бачите, що там зелені пелюсточки, там, чи ви бачите, що там синім кольором оздоблений якийсь десерт, то, скоріш за все, що там штучний барвник, і це не дуже добре, мабуть. Так? Я максимально, у мене політика така, я завжди... Говорю клиентам, что лучше пусть будет бледно, или мы используем какой-то декор, который можно просто снять, да, он будет радовать глаз, но кушать его не нужно. У меня даже был случай, мне девушка очень сильно настаивала сделать ребенку на годик ярко-красный торт, чтобы вот именно были крем красный, и сверху он был красный, я отказала, потому что это... суперечить моїм принципам. Все абсолютно вірно. Якщо людина обрала свій шлях, то треба вже дотримуватись усього, аби йти ним, так? І не відходити. Є дуже зараз багато різних фігурок, які використовують просто для оздоблення. І навіть конкурси існують серед кондитерів, які можуть похвалитися майстерністю. Це вже таке мистецтво високе, коли справді можна зробити якусь квітку, яка так схожа на справжню. От вона має прозорі пелюсточки, вона така тендітна, ніжна, у неї тоненька ніжка. Є навіть цілі історії, коли там є море, наприклад, так, в морі там русалка і дуже багато чого, так, прозорим, відрізняються вони кольором. Ну, насправді, стільки всього є зараз. І українські кондитери показують дуже високий рівень. Так, участвують в фестивалях різних за границею. Так, це віддільний вид іскусства, це дуже складно. І кондитери туди їздять для того, щоб повисити свій статус, і поучаствувати, показати свої способності і таланти. Тому що, насправді, можна абсолютно із натуральних інгредієнтів, ну, це сахар, прежде всього, глюкоза. Із цього робляться фігури, скульптури, з шоколаду теж. Дуже красиві роботи, це все натурально очень выглядит, но это такие художники-оформители, кстати, вот на каких-то таких предприятиях кондитерских есть именно художники-оформители, которые занимаются оформлением тортов. Ну, опять же таки, это смотря какая концепция и идея, так и оформляются. От якщо про вас говорити, пані Марино, як ви поставились до оформлення своїх виробів? Чи ви також використовуєте якісь скульптури, портрети і фігурки? Моя позиція така – в торте должно быть все максимально съедобное. Я, если это, например, детский тематический какой-то торт, чаще детям просят, да, оформление какое-то с героями мультфильмов, я использую или фигурки, или картинки, которые печатаются на вафельной бумаге. Что-то такое прям грандиозное, ну, честно скажу, у нас еще люди не готовы за это платить, потому что это большая работа, на нее тратится даже на создание декора, порой тратится больше времени, чем на изготовление самого торта, поэтому у нас не все готовы за это платить. И але ж це цікаво, да. Це такий інший етап, мабуть, вже творчості, творчого втілення вашої майстерності, щоб не просто створювати,
створити смачнющий десерт, так, а ще його і дуже гарно прикрасити і подати. Вигідно подати теж має значення. Яка упаковка, що треба для того, щоб торт тримався, і щоб можна було довести, донести, так, щоб він не впав там ніде. Ось, як зараз з цим, чи є упаковка, чи її потрібно замовляти десь? Як це? Звісно, ну, у мене це все є, і це все входить в стоїмость заказу і зділля. Це підложка дерев'яна, я не використовую картонну, у мене дерев'яні підложки з моїм логотипом, вона мощна, це така тверда, торт, якщо буде переїжджати з місця на місце, то не поламається за счет того, що у нього така плотна основа. Ну і плюс, звісно ж, коробки, тому що так просто не видаш заказчику торт. Ну, тобто зараз, якщо ви займаєтесь кондитерською справою, то все можна зробити, так? Все можна так? купити, все можна знайти. Є. Є крупні производители, які роблять упаковку віддельно. Я так як я заказую багато, я покупаю непосредственно, у них є маленькі кондитерські інтернет-магазини или фізичні магазини. Ну, тобто все магазини. Насправді все, зараз все для кондитерів, все можна достати. Це не той час, коли ще нічого не було і треба було щось придумувати, ну не знаю, якось викручуватися з того, що є, так? А зараз вже поставлено все на якийсь більш-менш рівень, непогано. Ну, отлично. Все можна купити, і обладнання абсолютно все є. Ми недавно з дівчатами з моїми сміялись про те, що як раніше використовували ложки, не було цих силиконових лопаток, да, і коли зараз дуже важливо, щоб соблюдати технологію приготовления десерта, чтобы со всех емкостей, в которых мы там, например, взбиваем сливки, да, то мы должны весь этот объем сливок добавить в нашу там массу какую-то. И с помощью силиконовой лопатки это удобно сделать. Ничего не остается на там, чаше миксера, да, например. А мое значение 2 грамма, 3? Безусловно, безусловно, потому что если там, мы там не добавили 5 грамм, там не добавили 10, там у нас где-то что-то осталось, уже меняется рецептура, и на выходе мы можем получить абсолютно не тот продукт, который ждем. Ничего себе. Это очень важно, и в кондитерском мире, и там, какой бы опыт у тебя не был, все равно надо использовать весы и все измерять на весах. До речи, кондитеры кажут, что без ваги не буде справи. Тобто ви, наприклад, вирішили займатися цією справою, обов'язково треба придбати спочатку ваги, ось навіть міксер, ну це якщо ви хочете взбивати все, що вам потрібно, і, можливо, якісь кондитерські... Є стандартні, базові, я коли... Начинала я, конечно, попервой покупала все, что видела, и мне нужно было срочно все. Но потом я создала онлайн-курс «Кондитер Старт» для того, чтобы обучать девочек, кто хочет. И у меня есть видеоуроки, в которых я показываю, вот, что действительно необходимо на начальном этапе, чтобы, во-первых, потому что у всех возникают вопросы, сколько нужно денег для того, чтобы начать, да, и сколько всего нужно купить. То есть у меня есть базовый такой урок, где я показываю, какой инвентарь вам нужно, даже вот если вы просто хотите приготовить дома торт, ну и если хотите готовить себе, на заказ. Можливо. Да. Якщо у вас є велика родина, часто бувають свята, і ви точно знаєте, що ви туди поклали, ну ви ж собі довіряєте, так? Конечно. То можна почати, і дуже багато наших господарок, які вдома печуть тортики, непогано печуть, і у нас просто такий народ. Ми непогано готуємо. Да. У нас є така традиція, в культурі закладено, наша жінка буде варити борщ, вона буде щось пекти, вона буде варити, це, ну, це її природа, її сутність. Звичайно, що зараз трошки все видозмінюється, часу менше і так далі, але все одно жінка... Все одно хочеться, і зараз більше така тенденція, що все-таки правильне і здорове питання, люди починають к этому приходити вже і слідити за тим, що вони їдять, читати состави, продуктів, які вони покупають в магазині, і це дійсно дуже важливо. Марина, ось ви сказали, що про найсмачніший десерт ми не просто будемо говорити, а він тут десь є. Ви зможете попробувати. Я ще його не відкривала, я не знаю. Не знаю, що тут. Але ми зараз цю інтригу дотримали. Тепер треба відкрити, подивитися, що ж тут таке є. Можна так прям рвати. Так прям можна відкривати, дивитися, що тут. Ага, нічого собі, яка смакота. Як гарно це виглядає, подивіться, отакі шоколадні, дуже такі от невагомі якісь шишечки, я не знаю, ну зимовий такий варіант. Так, це мусове пирожене, там мус із пюре маракуї, начинка клубника, манго, і все це в такий тонкий велюр із шоколаду.
Велюр із шоколаду. Я собі прям не уявляю, як можна це зробити, як напилення якесь чи щось таке. Да, так, це розпиляється зі спеціального устройства, обладнання, такий тонкий слой. Ну, да, це, знаєте, належить, мабуть, так, до... Так, у вас ложка є, Юля, ви ж повинні це прям попробувати. А ложки, на жаль, немає. Ну, я думаю, що пізніше це ми зможемо, кому вистачить, спробувати у нашій студії вже тут поза ефіром. Це ось смачнющий, я вже знаю, це три шоколади, так? Чи ні? Ні, це птичье молоко. Це от якраз то пирожне родом із дитинства, і воно адаптовано мною, щоб там було менше кількість сахару, і все-таки я більше придерживаю такого, чтобы в десерте был вкус, не просто сахар, который перебивает весь вкус, а чтобы там оставались, да, какие-то вкусовые качества, например, той же маракуйи или ягоды, или фруктов. Вот вы попробуете этот, а потом напишите мне, скажете. Обов'язково. Знаете, якби була можливість зараз, то я б це зробила, але якщо немає, то, звичайно, що ми вам потім розкажемо. І ось такі, ну, просто вони настільки незвично, дуже гарно виглядають, оці десерти. І що взагалі мені подобається, я такого ніде не бачила, це от легеньке напилення, яке лише є у вас. І я не знаю, як це робиться. Видно, що є трошки шоколаду, але там всередині щось за ним ще. Так, там теж кофейний мус, а внутрі таке маленьке пирожене, яке називається шу, і в ньому солена карамель, кстати. Шу і солона карамель. Бачите, як я вгадала з самого початку, коли почала говорити взагалі про десерти. Зараз люди вже перейшли на той рівень, коли, ну, напробувались, накуштувалися вже всього і хочеться чогось особливого. І оте занадто особливе, воно з'являється у кондитерів, тому що вони вгадують бажання і хочуть зробити якийсь надзвичайно смачний десерт, якого ще раніше не було. Чи є у вас такі десерти, які виконані лише за вашою рецептурою і належать лише вам? Ну, от ці десерти, якраз таки, от ці точно два, ну, якби класичний варіант птичого молока, він багато де використовується, але, опять же таки, исходя из того, что все пытаются и хотят адаптировать вкусовые качества под свои предпочтения, да, тогда там что-то все равно видоизменяется. То есть рецептов, знаете, как тяжело сказать, там, авторское право, да, там, или авторский рецепт, потому что когда-то уже все придумали до нас, и просто каждый использует в своей вариации. Ну, как бы то, что вот эти вот вкусовые сочетания именно, там, да, придумала это я, и плюс вот я в январе прошлого года летала в Барселону, обучалась на курсе как раз, как создавать десерты с нуля, чтобы вот у меня действительно это получалось, да, я могла сама прописать писать и придумать рецепт, который по технологии будет выполнен идеально. Поэтому, да, ну, я как раз-таки, вот опять же говорила уже, да, я обучаю этому девочек на своих курсах, у меня много сейчас в связи с карантином, много онлайн-обучения провожу, и, да, все эти рецепты можно у меня купить и обучиться, и готовить их также. Ну, а насправді це ж, мабуть, створити свій власний рецепт, то, мабуть, багато чого треба вже знати, і розуміти, як один інгредієнт поєднується з іншим, аби він не себя поведет, как он будет взаимодействовать. Так. Да, это такая химия и физика, оказывается, нужна. Ну, не математика так все просто. Тоже. И математика. Да. А, до речі, ось розповідали кондитери, що з математикою багато різних вправ доводиться вираховувати, тому що там стільки грамів, тут стільки, тут ви вираховували. Тобто те, що на око, як нам колись здавалося, можна додати, то не так все просто. Да. Навіть яйця, які мають жовток і білок, можуть мати разную вагу, так, то, на самом деле, их треба тоже враховывать. Да, мне папа с мой смеется, все время говорит, я тебе говорил, учи математику, а я пошла, закончила юрфак с красным дипломом, и все-таки математика здесь меня догнала, все равно, да, обязательно нужно хотя бы какие-то базовые понятия. Марина, ну а вы займаетесь лише кондитерством зараз, тобто юридичная справа ваша то відійшла? Да, уже как седьмой год я занимаюсь десертами, розвиваюсь, учусь, обучаю сама і от... Ну ось так, успіх, бачите, який приходить до наших чарівних жінок, справді талановитих, надзвичайно, коли дивишся, як створюється все, і коли ти бачиш, скільки є у нас потенціалу, то завжди радієш тому, що і наше місто, і взагалі Україна, вона наповнена такими чудовими людьми. Я вам бажаю великого успіху, хочеться, щоб розвивалася ваша справа, щоб ви радували нас смачно.
смачними десертами. Тут можна сказати, що зібрано три найяскравіші смаки. Да, абсолютно разные. Той смак, який з дитинства, інший, який тут вже за новою технологією, новітнім таким рецептом, вже придумані сучасними виробниками, ось Мариною. Тому з задоволенням скуштуємо і розкажемо вам, який ж десерт насправді найсмачніший. Спасибо, буду ждати. Будемо чекати вас ще у нашій студії, а ми зустрінемось з вами за декілька хвилин.